кожен з нас хоча б раз у житті переживав романтичні почуття. Це завжди незабутні хвилювання. Особливо, якщо це перше кохання. Факти, поспілкувалися із сучасними підлітками, з'ясували їхнє ставлення до любові в тому віці. Ну, сьогодні подарував цвіти. Скоріше всього, з цього і почалось. Я була малою, мені було 13 років. І ми зустрічаємося ще до цього часу, мені вже 18, ми ще зустрічаємося. Підлітки, да, ми ж можемо під час гормональної перебудови вхопити будь-що, ми повинні до цього бути готовими. Коли ти в підлітковому віці, то стосунки чоловік, жінка, ну, все ж таки більш такі легкі. А вже коли ти подорослішаєш, то ти вже чоловік і тобі потрібна саме дружина. Я папа двох дітей. У меня дочка и сын. Самого такого яркого влечения я еще пока не замечал. Я не спешу и не тороплю события. Я, честно, еще об этом не думала. Честно, не знаю. Мне как-то с мальчиками особо некомфортно. Мне с мальчиками вообще так трудно общаться. Они разговаривают только о своих интересах. Мне не интересно с ними. У меня не было відносин. Ще не всі підлітки до цього готові. Хіба тобі дитина розкаже, яке в неї перше, друге, третє кохання? Чекаю той день, коли вона скаже, там, що у нас буде там чи якась вечірка. Отношення в плані парня у мене були, да, но в даний момент парня нет. Я дуже серйозно зосереджена на те, щоб влаштувати своє особисте життя. Тому я, як зараз, можливо, популярна серед молоді, я не сторонник цього. Тут треба баланс, щоб ми не виховали тепличних дітей. І я ж ніколи не знаю, як для неї буде правильно. Мріяла, щоб у мене було там багато дітей, пес, чоловік, а зараз я на цьому так сильно не зациклююсь. Можливо, і вона з'явиться, і я буду розказувати їй, тому що нікому ще не розказував. Я вже знаю, якого парня я хочу, і які відносини я хочу. Должен бути, не знаю, заботливим, наверное. Должен бути відповідальним мужем. Щоб з нею було цікаво спілкуватися. Тобто зовнішність – це, звісно, теж непогано. Я навіть зустрічала один раз цей образ, але мені треба, щоб до мене самі підійшли, самі якби почали общатися, а потім я продовжу общення. Коли ось ти вживу з нею спілкуєшся, то це вже більш складніше і це мандраж, то хвилювання, що як вона себе поведе. На тему любовних отношений, сексуального воспитання общаємося спокійно, відкрито. Мені не вистачало порад мами, мені не вистачало порад тата. Ніхто ж не скаже, що є якийсь чарівний алгоритм. Нам треба, мені здається, просто їм трошки більше довіряти. И бути для них надійним буфером, опорою. У меня очень большие планы на жизнь. Я считаю, что потратить время ради каких-то там 2-3, может, больше года каких-то отношений, ну, это пустая трата времени. Я думаю, что мне сейчас надо задуматься о чем-то более серьезном.